Згідно зі східним календарем, у двері до нас стукає мавпа, а вона любить усе золоте і срібне. Тому саме такі тканини у наступному році у тренді. При цьому сукня має бути простою та елегантною, а благородні винні відтінки бургундського і бордо допоможуть створити вам вишуканий аристократичний образ. Бажано віддати перевагу напівпрозорому шифону та витонченому мереживу і, відповідно, у прикрасах. Яскраві кольори, яскраві відтінки і каміння, яке буде підкреслювати вас і ваш образ. Самі зараз популярні – це відтінки червоного кольору і синього. От сапфіри і рубіни – це саме актуальне в цьому році. Елегантний образ доповнює зачіска. Что касается укладок сегодняшних, конечно, укладки идут, это локоны, можно так сказать, голливудский стиль. В моде сейчас ретро, но это более для смелых людей, мокрые волны. Что касается новогодних праздников, конечно же, опять же остаются локоны, мягкие линии, мягкие укладки. Но новогодние праздники – это новогодние праздники. Можно быть посмелее. Я советую просто экспериментировать, не бояться. А ось макияж має бути яскравим, переконують стилісти. Обезьяна, она такая яркая и эксцентричная. То же самое присутствует в макияже. Это теплые оттенки, яркость, все оттенки красного, бордового, бледно-вишневого. Значит, глаза должны быть темные. Яркие, мерцающие. Губы тоже выразительные. Ну и, естественно, должен быть блеск в глазах и настроение. Головне, не забувайте, хочеш стати королевою – будь нею. Красивого Нового року! Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.